27-річний Олег Гладков сьогодні автомат в руках тримав вперше. На збори приїхав з Очакова. Страшновато, звісно, було. Ну, а в душі аж адреналін захватує. Звісно, перший раз показують, якраз нормально. Зараз на полігоні батальйон 191-ї бригади територіальної оборони. Трохи більше 500 людей. Стріляють бійці по четверо. Стріляють вони з автомата Калашникова. Відстань 100 метрів. Видається по один з патронів, три патрона для одиночних, остальні очередь. Після кожного відстрілу проходимо, перевіряємо влучність, записуємо відомостя, оформляємо. Перед стрільбою бійцям нагадують про техніку збирання-розбирання автомату, алгоритм – зайняття вогневої позиції. На іншій локації військовозобов'язаним демонструють навички тактичного пересування полем бою, як правильно цілитися, щоб не підставлятись під вогонь противника тощо. Що? Ось ваше положення. Ножки чуть загнули. Стопи паралельно, не треба от так. Стопи паралельно. Вік бійців територіальної оборони від 18 до 60 років. Є люди з бойовим досвідом. В секторі Д з 14 по 15 рік перебував Олексій Рязанов. А вже ж сенс є, тобто я для себе підчеркнув багато нового в області медицини, скажімо так. Тобто мене не навчали медицини, тобто я вже був на двох заняттях, мені сподобалося. Бійці групами по черзі змінюють навчальні точки. Якщо ми говоримо о такій гранаті, да, яка стоїть на розтяжці, якщо я поймав розтяжку, где там я ногой не услышал, будет хлопок, и у меня есть время упасть. В нашей стране может случиться все, что угодно. В нашей стране может статися что завгодно, и для этого потрібно вміти принаймні пригадати, як захищати батьківщину, своє місто та сім'ю. Тому що я служив в армії 25 років тому, дещо забулося. Зараз все пригадується і вивчаємо нові тактики, нові можливості. Триватимуть збори батальйону, який входить у склад 191-ї бригади тероборони, до 26 вересня. Задіяно 532 військовозобов'язаних. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.